42-й окремий мотопіхотний батальйон формувався на Кіровоградщині ще 2 роки тому. Підрозділ, який складався з добровольців, зазнав найбільших втрат. Багато хто повернувся додому з інвалідністю, а Іловайський котел забрав життя 11 побратимів. Загалом 31 ім'я бійців цього батальйону увічнили у вигляді 2 меморіальних плит на Алеї Героїв у Дніпрі. Пам'ятку освятили та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Таких самих плит поряд іще 18, проте в списках цих 2 прізвища бійців із різних регіонів країни – Запорізької, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської. Дніпропетровська область не ділить на своїх і на чужих. Це всі наші бійці, які захищали нашу вже територію. Це бажання родственників, бажання батальйону, це їх ініціатива зробити ці плити, тому тут вони вже самі вибирали, кого наносити. Вони вирішили, що всі погибші повинні бути увековечені в цих плитах. 1 сентября у ребенка день рождения. Папа 31 августа должен был приехать. Он отпросился уже к нему на день рождения. И в ночь с 30 на 31 он погибает. То есть, ну, ужаснее, по-моему, уже вообще не придумаешь. Папочка, папуля, легко тебе ли там? Время нас не лечит, очень больно нам. Страшно и тоскливо осознавать в душе, что тело твое тело лежит в сырой земле. День такой хороший, ты рад, что я пришла? С колен я поднимусь, скажу тебе пока. Могила стала домом для тела твоего, ты не грусти, я в гости опять к тебе приду.